Ми з 1 лютого змінили графік роботи ЦНАП. Раніше в нас був графік з тим, що ми по середах працювали до 20-ї години, для того, щоб було покращено зручності для громадян, і які працюють практично там до 17-ї, до 18-ї, вони могли до 20-ї ще оформити якісь документи. Але ж ми зіткнулися з такими проблемами, що багато людей у нас зараз працює в інших містах або навчається, в Черкасах, в Києві, і вони мають змогу звернутися до нас за послугою тільки фактично на вихідний день. Тому ми прийняли таке рішення за ініціативи також міського голови, що ми будемо працювати в суботу. В середу графік залишається той же, ми все рівно залишили до 20-ї години, і в суботу з 8:30 до 15:30 також буде здійснюватись прийом. Буде працювати два адміністратора, чергові два адміністратора, але все в нас здійснюється за попереднім записом, обов'язково за попереднім записом. Ми і щодня йде попередній запис, в суботу обов'язково, тому що на рецепції адміністратор буде відсутній, а коли людина приходить і вона знає, що вона записана, в неї вже є талончик, і вона може підійти безпосередньо до адміністратора за послугою. Запис у нас проходить або в онлайн-режимі. У нас створена веб-сторіночка «Сміла ЦНАП», де кожен має можливість записатися до нас на прийом, або записатись в телефонному режимі. Попередній запис у нас зараз обов'язковий. Вже в цю суботу працювали, звичайно, звернення були, люди задоволені, так що будемо працювати на покращення. Тобто попит на цю послугу є в вихідні? Звичайно, є. Люди є, і люди дуже задоволені, тому що не всі встигають, хто працює і пізніше, ніж до 20-ї години, тому субота – це такий вихід. Які послуги ще додалися в ЦНАПі, Сміленську? В ЦНАПі ми зараз надаємо послугу «Е-малятко». Ми ще раз хочу повідомити, що послуга «Е-малятко» – це для батьків новонароджених дітей. І її ви можете отримати, ще не отримавши свідоцтва про народження. Ця послуга включає цілий комплекс послуг. Це реєстрація народження дитини, реєстрація місця проживання дитини, оформлення всіх допомог про народження дитини багатодітних сім'ям. Дуже за однією заявою, фактично за 30-40 хвилин, людина може отримати всі послуги, які необхідні їй при народженні дитини. І ще рішенням сесії запровадили послугу – це видача довідки про реєстрацію місця проживання, яка буде надаватись і вже надається безпосередньо в ЦНАП адміністраторами. Пройшли зміни до закону про адміністративні послуги, де раніше послуги, які надаються адміністраторам, були визначені чисто законом. Це були отримання інформації із реєстрів, з Державного реєстру нерухомості і Державного реєстру юридичних фізичних осіб-підприємців, а також Державного земельного кадастру. А тепер пройшли зміни, що можуть надаватися адміністраторами послуги, які визначені міською радою. Ми прийняли рішення, включили зараз поки цю довідку. В майбутньому плануємо реєстрацію місця проживання також здійснювати адміністраторами ЦНАП. Але проблема в тому, що ще не повністю наповнений реєстр територіальної громади. Зараз відділ державної реєстрації займається цим. Мабуть, відсотків на 60 наповнений. Коли він буде наповнений повністю, ми зможемо взяти на себе цю послугу реєстрація місця проживання. І тому що зараз людина приходить, ми приймаємо документи, передаємо відділ реєстрації, вони реєструють, і ми знову забираємо і видаємо. Це, звичайно, зараз незручно. Як тільки буде повністю реєстр, ми плануємо, що в цьому році він вже буде створений повністю, ми забираємо собі цю послугу, і не треба буде ще приходити на слідуючий день, забирати ці документи, вона зразу буде робитись при присутності людини, ця послуга. Які можуть ще послуги додатися? Перспективи, звичайно, ми плануємо і надіємося, що знову держава ніби пропонує деяким ЦНАПам знову послуги видачі паспортів як українського, так і закордонного, тобто обладнання, безкоштовне обладнання для деяких ЦНАП. В минулому році ми були в цьому переліку,
із всіх ЦНАПів України. У нас було тоді, нам обіцяли і обладнання для паспортів, і обладнання для реєстрації транспортних засобів. Але так як в державі коштів не було, воно все це на тому і залишилось. І зараз ніби знову є така ініціатива, і я надіюся, що, можливо, ми в цьому році отримуємо, все-таки ми подаємо заявочки знову на це обладнання, і, може, до кінця року ми отримуємо це, як буде в нас це обладнання, звичайно, ми будемо надавати послуги по видачі паспортів і, можливо, реєстрації транспортних засобів. Ну, плани такі є, надіємося, можливо, так і буде.